Вихідними у селищі Кольчино святкували День населених пунктів Кольчинської селищної ради. Масштабні святкування Кольчинові ВАД тут проводяться уже втретє. Цього року маємо багато нового порівняно вже з минулим роком. Кожен рік ми стараємося організувати все більше, щоб цілий день був зайнятий. І якщо кругом свята йдуть культурна програма, то в нас вона сьогодні зранку почалася вже спортивна програма. Під час святкування у супроводі поліції діти взяли участь у традиційному велозабігу. Велопробіг у нас тривав до Швабської церкви до Кірова. Ми дуже далеко їдемо, там дуже красиво. Юнаки також позмагалися у футболі та волейболі. Діти ж віком до 8 років взяли участь у тенісному турнірі. І зараз проводимо турнір до 8 років категорія діток. Є досягнення на великому, так сказати, всеукраїнських турнірах. У нас є великі досягнення вже, перспективні дітки. Для жителів села та гостей заходу кінологічний клуб «Замкова стража» влаштував показові виступи. Собаки проявляли свої здібності, долаючи перепони та навіть затримуючи злочинця. Я думаю, що праздник все удав. Ми могли показати, над чим ми працюємо кожну неділю і кожен день. Так що з нашої сторони ми постаралися зробити все і дуже раді гостеприємству, дуже раді, що ми могли бути сьогодні тут. Місцеві діти вражали запальними танцями. У святковій програмі також виступи зіркових гостей і нагородження заслужених працівників культури України. Почнуть наші діти з сцени, після того вийде Лілія Немеш, Ольга Кирилівна Прокоп, Окс Марійка, Окс Мар'яна. Їх на сцені поміняє гурт зі Львова Ярославна, Ярославну поміняє Іван Пилипець, Остра Тернина наша закарпатська. І на закінчення гурт Кольчина, наш кольчинський. Кольчинська селищна рада так само висловлює подяку заслуженому працівнику культури України Ользі Прокоп. Ваші аплодисменти. За велику честь. Дякую. Дякую дуже красно. Гості свята поділилися враженнями від заходу. Дуже подобається. Дякуємо керівникам і області, і району, і місним керівникам. Подобається, так, дуже подобається. Дуже тепер добре. Не маленько, жаркувато, але зараз сонечко зійде і в усьому добре. Про великі масштаби проведення свята жартує і голова Кольчинської селищної ради. Я думаю, що ви то мали самі замітити. Я боявся, що мені для дітей не хватить подарків. Особливі святкування чекають на жителів краю і наступного року.